Друзі, всім привіт! Це знову з вами Сергій Бідун. А сьогодні, як бачите, вийшов мій хлопець вчитися кататися на цій косилці. Спочатку я йому не давав, поки сам не навчився, а зараз вже трошки розібрався, як її пользуються. Тепер він. Ну, це таке, маленьке. Сьогодні у нас дуже великий проєкт, тобто ми сьогодні будемо займатися уборкою на дворі, тобто ми будемо ще зрізати дерева, там треба траву покосити. Треба деякі корні викорчувати. Заодно покажу, що наші котики роблять тут. Вони вже доволі тут швидко присвоїлися, вже граються, вже як вдома стали. Ніска, як тобі? Нравиться? Нравиться кататися? Да? Так, Денис вже як професіонал катається. Все, поїхав. Я йому, правда, ще не включаю косилку, тому що опасно для дітей. Тобто косити я не буду дозволяти. А так покататися я йому розрішив просто. Типа як на форвілері. От так він їздить. Подивимося, що вони будуть робити. Два тут сіли гарно. Вот таке у нас пополнення. Во, вот починають гратися. О, во, пошла жара. Хто кого? У нас котячі драка, диви, во, хто кого, давай. Я за кого, ти за кого? За шайпа чи за... За піч? Ух ти. Нас рішили вони подратися трошки. Ось так вони розшліфовують свої хищні навики. Зараз підемо палити костер. У нас дуже багато віток насобиралося, їх треба зараз палити. Я прийшов з інструментом взяти все необхідне, щоб зробити костер. Будемо палити і заодно косити. Поки будуть вітки горіти, я покушу вокруг. А зараз треба інструмент взяти. Заодно можете побачити мій маленький воркшоп. Моя майстерня маленька. А тут весь мій інструмент. Я тебе тримаю. Тут я паркую косилочку. Я взяв новий цеп для своєї бензопили, бо та затупіла, тобто я її ще не... Я взяв гострілку, але немає часу, щоб її загострити, то я просто поміняю цеп і потім нагострю. Пішли розжигати огонь і косити. Нам для цього треба топорик, відкоріз і зажигалка. Все, пішли! А діти поки будуть ходити по всьому фронт-ярду, бек-ярду, а збирати всі ветки, які валяються, перед тим, як я маю косити, щоб все, щоб вони не попадали мені в косилочку. І шишки теж забирайте із сюди. Ветки, шишки, все. Все, що рядом, всі туди. Стягуйте, всі виносите веточки. Окей. Бо треба буде всю територію треба буде обов'язково покосити сьогодні. Зараз ми заодно коробочки всі спалимо, огончик розкладемо і попалимо віточки. Будемо використовувати оці коробочки, щоб запалити все. От, все. Костерчик починається з от такого маленького. Затушив. Книжки теж йдуть в ход. Interactive Science. Дітська книжка учебна, вже не нужна. Так.
Так, костерчик горить. Положил цю велику, щоб перегоріла. Оху, проривається костер. Так, Дениска бере мою роботу зараз. Буде підкидати ветки, щоб палити потрошки. А я піду зараз тут рядом покушу покашу. Спочатку я покушу всю траву на цьому участку, зверху, знизу. Потім піду на фронт косити. Тобто поїду. Ну що, поїхали. Осталося покосити цей перед і перейдемо вже до трімінга, будемо оббивати уголки. Хорошо, що запасся зарані. І не прийдеться їхати за бензином. Сразу можна підлити і закінчити. Якась мураха тут бігає. Так, просто доліємо. І закінчимо наш прачок. Заливаємо до повна. Саме головне тут, щоб не перепутати дизель з бензином. Але ця працює на бензинові. Це лється і лється. Скільки ж можна? Мені ще ж треба на дружбу, щоб осталося. Найс. Все. Ого! Почти 5-галоновий бак ушов. Все, наконец-то закінчив косити, все геть покосив, об'їздив. Зараз ще пойду тримером пройдуся. Це така штука, що крутиться і збиває нитка, я навіть не знаю, як вона називається. Ну, тример в нас називається. По-українськи, якщо ви знаєте, як воно правильно називається, або по-русски, зараз я їм буду працювати,
І ви дайте мені названня або підкажіть, як воно, в коментах. Деякі мені казали, щоб я тримером косив. Ну це не дуже хороша ідея ходити це все поле косити тримером. А тримером оббивають тільки угли, а косять косилкою, тому що тримером ти рівно не можеш покосити і зняти траву. Дай дуже довго, і коли вже косилкою ти косиш такою, як я це зараз їздив, це набагато скоріше, ти більшу територію покриваєш і удобніше. А тримером ми що робимо, це тільки обходимо огулки, де ми не можемо косилкою заїхати або скосити, то там збивається тримером і оббиваються канти. Так як в нас кантів багато немає, то ми просто позбиваємо високу траву, яка пооставалася по углам. Так, я готов робити угли вокруг. Ну, щось. Оця штука. Зараз ми пійдемо, пообиваємо всі угли вокруг хати, де я не зміг зробити косилочкою. Сьогодні я взяв еко. Якщо ти хочеш, щоб біля хати було красиво і трава була рівненька, то треба косилкою косити. А цею штучкою ми підемо зараз все, всі угли пообиваємо, де косилка не змогла достати. От вона як виглядає, длинна. От така штука. CRM 266. Ось так. Так, а тепер треба ще розібратися, як завести, а то я даже... Так, включаємо цю штуку. Так, де ж там моя штучка? От вона. Ця треба. Бензин є, треба туди чуть-чуть зараз пампанути трошки бензину. Так, є. Чок запустили. Дергаємо. Так, що-то не та от, не заводиться. Так, ще раз. Старт. Все. Ну що, заводимо. Все, проработало. Тепер виключаємо і заводимо. Завелася. Посити всю цю траву.
ящериця! Ящериця, дивись, яка прикольненька, маленька, гарна. Класна. Така похожа на змеечку. Вау, жаба! Що тут тільки не знайдеш в цьому лісі? Дивись. Клас! Що тільки в цьому лісі не знайдеш? І жаби, і сьогодні вже була черепаха. Всякі разнообразні животні тут є. Така, а ну-ка. Опа, втекла. А ми далі за роботу. Подивились зоопарк чуть-чуть, тепер за роботу. Я вигнав щену косілочку, після того, як я сьогодні її покосив, її треба помити. Заодно я помию і дружбу, і тоді я поміняю цеп. Бо вона дуже грязна, я з прошлого разу не помив її. Може би ще трактора помию, але я ще сьогодні її маю роботати. Ну, точно треба помити зараз косілочку і дружбу. Зараз ще висохне, не буде кукла, як новенька. Окей, так, прийшло время поміняти цеп на пилочки, потім я його погострю. А зараз поки я взяв новенький цеп і ми поміняємо його. Новенька як стала, була грязна, як хто зна що. Все позабивалося. Зараз нічого ніде нема. Так, тільки що поміняв цеп, тепер можна піти попробувати пару деревин якихось зрізати. Цей цепік треба буде погострити, він зараз тупенький. А зараз ми його просто повісимо. Все. Мені ще треба забрати весь мусор, там який є, і вивезти його, те, що ми з нас грібали, те, що я зробив. Ну що, поїхали? Так, де моя скорость? Так, треба. Нам дружина сказала, треба вивезти мусор. Назабирала, зараз їду вивозити. Пошло тачкою не хоче. Thank you.
я вже це дособираю, день прийшов до кінця, багато запланували, мало що зробили. Ну, тобто багато що зробили, не думали більше зробити, але не встигли. Так що будемо закінчувати на сьогодні, я це завезу, бо темно. І що ж, побачимося в слідуючих відео. Давайте до зустрічі, так що пишіть коменти, підписуйтесь і ставте лайки.